Hello? Pop in sometime! It can be fun around here! Hey there! See you around! Ой, люди, господи боже мій, що за створіння, гірше за звірів, їй-богу, навіть тут, тут дупу одне в одному, що вели не крити треба, а вони все чупляться. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Howdy. Не значить день, партійні. Тут нема розуму, значить недоумок або долговець. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається?